Радио НВ. Новый вечер на радио НВ. Тузов. Новий вечір триває, шановні. Я Дмитро Тузов. Як обіцяв, з нами сьогодні Юрій Луценко, генеральний прокурор України у 2016-2019 роках. Вітаю, пане Юрію, вітаю вас. І, ну, як і ви чуєте в ефірі коронавірус, коронавірус, скрізь там, мені здається, що Google, якби зараз провів дослідження, це було б найпопулярніше слово в медіа. На жаль, на жаль, звісно. Та? А, ну, а з іншого боку, як стояти осторонь, якщо сьогодні ви оприлюднили інформацію про те, що в лютому 2020 року з України вивезли, слухайте, тонами, 118 тонн масок з, фільтрів, з фільтром і 408. Тон масок без фільтру. Я навіть не уявляв, що маски можна на тонни міряти. А ви почитаєте, скільки за останніх три місяці? Це ж яка кількість загалом можна собі уявити? Те, ні? що ви сказали, це лише за лютий, а в цілому за три місяці майже 900 тонн. Це комерція, це продаж? Це комерція. Нема ніяких претензій до таких бізнесменів з точки зору закону. Звичайно, це можливо якесь етичне питання, але вони мають право вивозити питання в іншому. Чому уряд Гончарука не заборонив експорт? Того, що буде життєво необхідно для всієї країни, в першу чергу для лікарів і хворих. А чи відомо нам, що залишилося в країні? Можливо, у нас такі запаси, що, а, що ну, вивезли якусь кількість, продали. Ви просто спробуйте купити маски в магазині, ви побачите, що по -перше, або в магазині, або в аптеці. Ви побачите, що, по-перше, їх практично немає, а по друге, вони виросли в ціні подекуди до 20 разів. Це вам і відповідь. А вам, як журналісту, шановного видання, рекомендую направити інформаційний запит. Вуряд вони зобов'язані вам відповісти, скільки масок є в держозерві. А, так. це цікаво. Ви знаєте, я сьогодні чув сьогодні, ж засідання уряду було, що там виділили 100 мільйонів гривень саме на ці засоби безпеки, в тому числі для медичного персоналу. Отже, йдеться про те, що будуть купувати і маски з одного боку, вивезли і продали, з іншого боку, 100 мільйонів гривень. З, це, з бюджету. це питання, чи вони їх знайдуть? Бо зараз у світі це один з найбільших дефіцитів, і чи є вони дійсно в держазері? Бо я, наприклад, добитися цієї інформації не можу. Журналістам очевидно дадуть відповідь. Ну і не забувайте, що крім масок, які потрібні в першу чергу уже для тих, хто захворів і для лікарів, потрібні тести, яких є тільки в столиці. Ключко особисто зумів їх роздобути і закупити, а уряд поки що цього не зміг зробити. Це тест-системи ви маєте увазі? Так, точно. Та, але ж ми чули повідомлення, що кілька тисяч тестсистем, починали з 30 на кордонах, що вони зникли. У ну, 30 тисяч це жалюгідна цифра для. 40 мільйонної країни. А по-друге, наскільки я чую в офіційній інформації, тест системи в достатній кількості є, є лише в столиці. Знаєте, от я про що подумав: що до комерсантів і до бізнесменів немає претензій. Та вони мало. Ви сказали, що вони мали право це продавати. Уряд мав відрегулювати це питання, але ну вони мали коли на самокаті. Треба було їздити, тому воїн не додумався. Добре, але ж це почалося не лише за уряд за урядування там гончарука, до прикладу. Та є ж питання стратегічної безпеки держави, і отже, у нас взагалі немає цієї системи дотримання. Я вже не кажу лише про біобезпеку, а загалом про, про безпеку країни, коли не відрегульовано і немає регламентів, які не дозволяють ну створити там певні проблеми для країни. Коли ну, це потрібно, навіть у вибачте, будь ласка, навіть коронавірус це ж не перший небезпечний вірус, який поширюється планету. Безумовно, це вже не перша хвиля, бо ми всі пам'ятаємо і пташини, і грип, і атипову пневмонію, і еболу, і багато речей, які на щастя обходили Україну. І звичайно, це стрес тест для цілої державної машини. Стрес-тест так дуже влучно. Так. А от на ваше питання відповідь мав би дати прем'єр про те, чи працює в наш держрезерв. По роду своєї роботи у Генеральній прокуратурі нас, ми перевіряли Держрезерв і в принципі не знайшли серйозних звинувачень, серйозних порушень. Тому в той період і запаси, і процес освіження, і багато інших речей, якими займається Держрезерв, були відносно достатніми. Що відбувається зараз, я не маю інформації, її не оприлюднюють. Я б менше всього хотів сьогодні посіяти разом з вами паніку. Але є деякі речі, на які уряд мав би давати відповіді, бо цей стрес-тест коронавірусом в першу чергу страшний панікою і неорганізованістю влади. Влада мала би проводити дуже широкий прямий діалог з суспільством, коли прем'єр-міністр з папірця зачитує рішення про карантин. За нього голосують, а потім на сайті уряду слово «карантин» пропадає, коли вся преса має право задати лише три питання главі уряду, мені здається, це найгірший варіант, який посіє паніку і безлад в країні. Тому я вважаю, що і президент, і уряд, і особисто прем'єр-міністр мають почати годинами говорити з людьми. Наприклад, пані Мелькель. Давала прес-конференцію з цього приводу декілька годин. Пан Трамп відповідав також декілька годин. Це не дуже непросте випробування для будь-якої країни, тим більше для не дуже багатої країни. До речі, під час вашого перебування у владі, а були проблеми, до прикладу, із вакцинами, які постачались в Україну, і з терміном їхнього, їхнього зберігання на складах. Ми дуже ретельно вивчали цю інформацію. Перш за все, я гордий тим, що особисто організував прийняття закону про закупівлі медичних препаратів і ліків через міжнародні організації, що нарешті покінчило з годівницею, яка роками грабувала наших громадян медичної мафії. Тому міністр охорони здоров'я Супрун отримала закон, який дав їй можливість суттєво зменшити видатки держави на ліки. З іншого боку, було проблемне питання, чи ліки, які завозять, мають термін придатності. Ми встановили, що подекуди дуже невелика кількість, ну скажімо так, під кінець терміну придатності в Україну завозилась, і ми побачили, що згідно угоди з міжнародними організаціями, вони мають бути забрані поставщиками назад і утилізовували в них. Це відбулося? Але ми отримали офіційну інформацію від митниці, що жодні ліки не вивозились. Тим не менше, встановити якусь помітну ну, кількість, яка би була непридатною, і свідому політику в цьому ми не змогли. Цього немає. Але дійсно, за цим питанням ми тримали руку дуже сильно на пульсі. Тримали на пульсі за інформацією, яка є у мене, у частини цих вакцин закінчується термін придатності в першій половині цього року. І Україна має за свої кошти їх утилізувати. Ні. В угодах написано, що це мають вивозитися за рахунок поставщиків. Саме вивозитися, а не утилізовуватися і утилізовуватися за рахунок поставщиків. Правда, при одній умові, Якщо вони були завезені вже наприкінець терміну придатності, якщо ж їх завели нормально, наприклад, за два роки, да значить тоді, звичайно, непридатні ліки буде утилізовувати Україна. і це буде коштувати грошей знову з держбюджету. Це це мені нагадує історію із масками, із захисним спорядженням зараз. Ну, знову ж таки, давайте не нагнітати, бо тебе подивиться на цифри, скільки таких ліків буде. Якщо це йдеться про ну, мільйони гривень, то це звичайно, ну скажімо так, неякісна робота тих, хто планує закупівлі. Але ну ви ж погодитеся з тим, що неможливо спрогнозувати, скільки буде грипу, скільки буде інших інфекційних захворювань. Це це можливе. А якщо йдеться про мільярди, тоді, звичайно, треба задавати серйозне запитання. Не коронавірусом, звісно, а єдиним подія, яка ну, схвилювала, яка є такою зараз дуже важливою, це те, що в ГАЗі почалася справа по справі збитого Боїнгу, так Південно-Крейського. Так я вважаю це кримінальним провадженням на один. Номер один, і знаєте, що вразило одразу? От я поговорив із журналістами, які там на місці в ГАЗі перебувають, і експерти, які дуже ретельно відстежують цей процес, вони ем, просто вражені якістю підготовки до цього процесу всіх. Та, от як, як слідство працювало, як збирали докази, як працюють прокурори? Ем, як ви вважаєте, це може бути таким прикладом для України? Ну, Цифри ми з вами знаємо, ми володіємо цифрами. Під час загибелі Боїнга, точніше, його збиття, загинуло 298 людей на борту, на борту авіалайнера. В Україні щонайменше 13 тисяч людей вже вбито під час війни на сході країни. Та? А, як ви вважаєте, от приклад е, Нідерландів, які зараз проводять цей процес, е, він може бути в Україні щось подібне може бути. От цифри не співставні. Більше 13 тисяч наших громадян вже вбито на цей момент. У нас є. Я, я розумію, що у нас є позови, які Україна подала вже до е, міжнародного суду ООН в Газі, та і от ми з вами бачимо. Формулювання, що як, як все це звучить, що Україна, Україна проти Росії позов проти Росії щодо порушення конвенції про заборону фінансування тероризму та конвенції про заборону расової дискримінації. Це справді дуже важливо. Дмитро, але, але послухайте, прямий позов про вбивство 13 тисяч людей має бути. Дмитро, є така передача відома в західному шоу бізнесі руйнувачі легенд. Давайте я виступлю вам тим «Руйнувачем легенд. За заявою. Генерального прокурора Голландії пана Вестербеке 90% доказів у справі МАЙЧ-17 17, це заслуга української прокуратури. Я відкрию маленький секрет, що насправді всі ми, 5 генеральних прокурорів 5 країн, чиї громадяни потерпіли від цього тероризму, поставили підпис і розпумували спільну слідчу групу. І те, що сьогодні в суді під Амстердамом пред'являють чотирьом першим обвинуваченим. Ще раз, це 90% роботи саме української сторони. В зв'язку з цим я маю. Да, але на цьому позитивні новини закінчиться. Я вважаю, що вже тепер екс-генпрокурор пан Іршопка зробив одну величезну помилку. Він почав так звану атестацію, яка, власне, вилилася в зачистку Офісу Генерального прокурора від професіоналів. Та, да, звичайно, там були чоловік 10, можливо, 15. Осіб, до яких були спірні запитання щодо контактів з корумпованими особами, але їх зняття ну точно не вартувало фактично повного розгрому офісу, бо половина прокурорів або відмовилася, або не пройшла атестацію. Зокрема, і ті два прокурори, які несли в собі в голові інституційну пам'ять про справу меч 17 у них в голові і ще в одного працівника СБУ все. І не все, що зараз вам показують в суді, а наступний крок. А наступним кроком мав бути генерал ФСБ, колишній міністр оборони Осетії під час російської агресії, який вів і окупацію Криму, і війну на Донбасі, і, зокрема, епізод з супроводженням МЛ-17. Саме в цих прокурорів є все, щоб зробити наступний крок до генерала ФСБ. А звідти ще через декілька кроків ми можемо дійти до Путіна. Але, і саме українські прокурори, не дивлячись на письмове звернення голландської генпрокуратури, не пройшли атестацію, і вони вже не працюють в е, слідчій групі. Ви розумієте, що, далі, що ми можемо зірвати, ще раз кажу, справу номер 1 про терориста світу Путіна ВВ. Чекайте, а генпрокурори, які не пройшли, вибачте, прокурори, які не пройшли переатестацію, вони ці матеріали винесли із генеральної прокуратури? Ні, звичайно, але є матеріали, які є тільки в них в голові. Є, є тільки у них в голові. І вони не подадуть. Це навіть на запит прокуратури не дали. Як ви думаєте, це, це певний демарш? Якому... Але тут же мова йде не про образу, так? А тут... чому тут образа? Їх викинули? Їх викинула. Одна прокурор, яка вела цю справу, ну, я би сказав так, дуже-дуже професійно. Повернулася вночі із затоки Одеської області, де затримали одного дуже відомого корупціонера. Вночі повернулася зранку сіла здавати атестацію. Посередині процесу її комп'ютер завис. Вона попросила скласти акт, її відмовили, порахували, скільки вона встигла здати, і їй не вистачило півбала. І от, не дивлячись на лист Генпрокуратури Голландії, її викинули з системи. Інший прокурор абсолютно законно відмовився проходити атестацію, тому що вона поширилась на тих, хто на день підписання закону обіймав посади прокурорів. А він обіймав посаду заступника начальника управління. Він 100% правий, що він не підлягав атестації. Тим не менше його звільнили, він зараз держслужбовець у Генпрокуратурі. І до його честі він далі ділиться з колегами, які вже прийшли на його місце інформації. Але як ви думаєте, що думає українська агентура на Донбасі після того, як Цемаха, якого змогли доправити до Києва, за якого заплатили життям одного вбитого військовослужбовця і одного дуже сильно пораненого, віддали в Росію? Як ви думаєте, що думають вони? Як я... ви думаєте, які шанси. Як ви думаєте, які шанси у голландських і українських прокурорів? Здобути докази із нутри Російської Федерації. Мені дуже тривожні сигнали про те, що відбувається із цією справою, бо без української прокуратури е, далі суд Амстердама не, не зможе піти. Це тривожні сигнали. Мені доводилося чути коментар одного із е, е, учасників спецгрупи, яка брала цемаха і вивозила. Він сказав, що якщо надійде наказ, ми знову підемо і знову його вивеземо. Це перше. Друге мені здається, це дуже важливо. Чи можете ви назвати прізвище цього генерала? Так він опублікований агентством Белінкет. Це генерал Варініков. Це... Ваніков. Генерал Ванніков. Себто а, про нього відомо а, нідерландському про вони знають, але голландці приймають нашу інформацію і дуже глибоко з нею розбираються. Поки що необхідно зробити ряд додаткових слідчих дій, щоб під'явити йому підозру, а потім і звинувачення. І саме в цей момент ключові. Діючі особи української прокуратури вибувають з гри. Мене це вважають це дуже поганим. знаком. ми продовжимо нашу розмову. Юрій Луценко сьогодні з нами, генеральний прокурор України в 2016-2019 роках. А перед тим послухаємо новини. Новий вечір на радіо НВ. І ми продовжуємо нашу розмову з Юрієм Луценком. Пане Юрію, я коли почав говорити про суд в ГАЗі у справі про збитий малазійський Боїнг, так я такий місточок до наших справ перекидаю. Чи здатні ми до подібних процесів? Зокрема, ви задоволені розслідуваннями справ проти оточення Януковича? Ми здатні до таких розслідувань, бо повторюся ще раз за словами голландських колег, 90% роботи, яку зараз демонструють в суді над першими чотирма винуваченими за збиття MH17 – це робота українських прокурорів. Вибачте, друге... пане Юрію, ви тут не перетягаєте на себе ковдру, тому що там розглядає за тої слова голландці. А окей, добре. Але там же розглядаються матеріали служби безпеки України, оприлюднені. Так, а це там перемовини між бойовиками. Там дуже багато робота прокурорів і служби безпеки є одним. Цілим це не можна розділити. Так, це але, один колектив, але зараз прозвучало виключно про прокурорів. Що... Ну що винувачені підтримує прокурори Окей. І Україні і Голландії. Окей, добре розглядається дуже багато матеріалів з відкритих джерел. Ми ж з вами знаємо та це різноманітні записи, фотографії. Знаєте, що найголовніше в цьому процесі? Так. Це декількасот сторінок, де голландські прокурори описали передпричини терористичної атаки вторгнення Росії на територію України. Якщо це стане частиною вироку. Це буде найважливішою міжнародною перемогою України в шляху до Гаазького суду над високопоставленими російськими терористами. Тому цей процес треба просто кожну пилинку здувати, як ми це робили протягом всіх цих років. І погодьтеся, в Нідерландах нам показують, як треба працювати. Погоджуюся. А тепер ще одна цифра, щоб ви трошки городилися нами. Бо в мене є за плечима 12 тисяч засуджених терористів. І ще близько 13 тисяч знаходиться в судах, тому Українська військова прокуратура дарма хлібу не їла. 12 тисяч засуджених терористів так, це що мається на увазі? Це ті, хто надавав або фінансову, або матеріальну допомогу, або власне був терористом на території нашої країни. А тепер вибачте, а ви вважаєте, це достатня цифра в масштабах того, що відбувається. Це Об'єктивна цифра Україні? тих, хто затриманий, і чия вина доведена, і кому суд. Незалежний з усіма необхідними процедурами виніс вирок. Но я просто... вважаю, це колосальною Ну, Я просто не знаю, як до цього ставитись. У нас 6 років іде війна і 12 тисяч засуджених а, осіб, які допомагали цій агресії. Я, я от мені важко сказати, це мало чи багато. Що ви дослухаєте моє звершення ага, відповіді, ви добре. зможете дати оцінку? Україні на жаль, е скасували інститут заочного засудження і тому засуджувати тих. Хто вчиняє злочини проти українських військовослужбовців та мирних жителів заочно є неможливим. І це відповідь вам не тільки про військові злочини, але і про злочини Януковича та його оточення, які втекли з території України. Ще одна біда, яку, на жаль, я виставляю в претензію генеральному прокурору Бушапки, я при цьому хочу підкреслити, що має до нього дуже добре людське ставлення. Я вважаю його людиною освіченою і навіть в багатьох питаннях принциповою. Але тим не менше ще одна його помилка це відпуск з під варти тих бійців Беркуту, які обвинувачені у розстрілах 48 людей на Майдані. Тільки не купуйтеся, будь ласка, на те, що хтось із них вернувся в Україну. Бо якщо на лаву підсудних в день суду не приходить хоча б один, або хоча б один адвокат, суд не відбувається. Насправді ми унеможливили рішення суду про розстріли на Майдані таким рішенням, коли відпустили їх в Москву. Це означає, що у нас не буде відповіді на головне питання, хто виконував злочинні накази. Бо логіка всього, що ми робили, була така: довести. До відповідальності тих, хто виконав злочинний наказ і знаходився на території України. Ви ж розумієте при цьому, що декілька десятків з них знаходяться або в Криму, або в Москві. Але ось саме ці беркута були поєднані ланкою. Якби вони були, отримали вирок суду, цим було б встановлено наявність злочинного наказу. А звідси можна було б уже під'являти звинувачення Януковичу Захарченку, Якименку і Шуляку, причому проект підозри лежав у мене на столі два роки. Ще більше гірко це все говорити, тому що суд фактично завершувався. Залишилось буквально декілька свідків захисту, дебати і нарадчі кімнати. Ми фактично через 2-3 місяці могли б отримати рішення суду по розстрілом на майдані. Мені це ну, чесно, мене тіпає навіть до сьогоднішнього дня. Ну, оскільки ви згадали ці події, стосовно яких вас тіпає. Я теж дещо згадаю. Правда, справа вже так давня, а ви або підтвердите, або спростуєте. Але вам належав вираз про те, що а ви були тоді міністром внутрішніх справ, це після помаранчевої революції. Ви сказали про те, що навіть якщо злочинець тікає за кордон, це теж рішення проблеми, що він втік, він не бере участі в українській політиці. Ви зараз або це спростуєте, або підтвердите. А питання ось в чому. А знаєте, а чи не було це політикою випустити всіх високопосадовців та і не затримати їх на території країни? Ну, перш за все, це фраза мого заступника МВМСі пана Москаля. Він мені сказав, каже, не переживай, що вони тікають. Якщо фігури тікають з поля бою, значить ми виграємо. Але де їх та тебе... але виявляється, що не виграємо. Ми їх навіть засудити не можемо. Ну йшлося тоді зовсім про іншу ситуацію. Йшлося про корупціонерів і країна, яка не була у війні. І вибачте, тоді не йшлося про. Таку ступінь пограбування, яку собі дозволив Янукович. Я хочу зараз нагадати, бо багато хто слухачів, напевно, вже забули. Прем'єр-міністр Яценюк, який у вас вчора був в студії, в перший день своєї роботи після Майдану мав 12 тисяч доларів державне казначейство. Просто вдумайтесь, от на все. Мені, На... економісти, мені економісти розповідали, що та фігурується сума 12 тисяч доларів, але так говорять люди, які не розуміють, як працює фінансовий механізм, що наступного дня гроші вже надійшли. Так, Так, да, ну тільки ви розумієте, в цей день треба прожити пенсіонерам, медикам, е освітянам і армії, яка була втягнута в війну з допомогою Януковича. Тому це була просто катастрофа. Це зовсім різні ситуації. Одна справа оголосити міжнародний розшук, ну, наприклад, пана Засуху, колишнього губернатора Київської області. Він втік в Москву і там переховувався. А інша справа, коли ми маємо справу з державною мафією, яка тотально пограбувала країну і вбила своїх громадян та ще й підписала лист на вторгнення путінських військ на нашу територію. Тому дивіться, насправді у нас проблема з Інтерполом. Росіяни достатньо сильно впливають на цю організацію і виставити так звану червону картку міжнародного розшуку і заочно засудити, практично не вдалося ще нікому. А з іншого боку, інститут заочного судження закінчився вже рік назад, навіть більше півтора. Хоча Януковича судили заочно. Ми ще встигли засудити його заочно за держзраду, а експертиза по майдану. А ми маємо кожну секунду всіх подій на Майдані з відеофіксацією усіх убитих та поранених, крім подій Марінському парку і будинку офіцерів, бо там всі відеокамери були знищені. Все інше в нас посекундно всі вбитих, де, коли, як зняти з усіх можливих і неможливих ракурсів. Тому е, ця експертиза була завершена вже після закінчення е, заочного засудження. Я ходив в парламент разів шість, просив поновити його, ну принаймні по справам державної зради, тероризму і вбивств. Це відкривало би справу для засудження Януковича Захарченка і Кімова Шуляка. Це відкрило би питання засудження е, Гіркіна. Це від... відкрило би можливість засудити інших військових злочинців. Я парламенту показував документи. Ми опитали всіх свідків. Парала... Про... парламенту якого скликання ви показували документи? Передостання. Восьмого. Так. Там, ну, де, де, там, де існувала. Я вам описую, це була коалі... коаліція, так? Ну, то майдан... яка прийшла до влади саме да. після подій на Майдані. Так, да, після Майдану була коаліція на дві третини oh. Майданівських сил, потім вона спливла до половини, а потім протистояння міжнародним фронтом і БПП призвело до паралічу коаліції і фактично двох останніх років упущених можливостей. Так от я парламенту показував. Наприклад, опитаних свідків про катівню в Слов'янську, де з наших військовослужбовців ложками виймали очі, здирали живим шкіру, четвертували. Ну, не хочу розказувати аж всього. І тим не менше, парламент шість разів відмовив повернути заочне осудження принаймні для таких ви думаєте, та чому? Тому що це вже була передвиборча історія, і кожна сторона парламентської гри не хотіла надати якусь перевагу успіхом. Інші. Але це дивно, тому що існувають. От якщо в Луценка вийде, то тоді в нього буде забагато популярності, а хай би краще не вийшло, подивимося. Але, так, але, але це дивно, тому що існував величезний запит на справедливість і на покарання як військових злочинців, так і корупціонерів. Тобто влада наступила сама собі на горло тоді. На жаль, особисті інтереси, партійні інтереси, і чесно скажу, шкурні інтереси окремих депутатів, які боялися заочного засудження для себе. Спрацювали тоді проти державного інтересу. Можете їх назвати прізвища? ми ж відверто з вами говоримо? Хіба ж я можу пам'ятати? Візьміть список, подивіться. Я, наприклад, можу вам сказати, що до цього ми спеціально поставили це голосування зразу після змін проєкту конституції Порошенка про вступ в НАТО ЄС як закріплена норма Конституції. Що пройшло в парламенті? Зібрало, да, воно зібрало більше трьохсот голосів, і очевидно, що зал був повний. І зразу після цього ставиться питання. По яку я тоді апелював, кажу: тут в залі сидить дві третини людей, які прийшли сюди з майдану. Але ж мають бути ключові люди, які впливають і... на позицію фракції. Із БПП я... вийшло 40 депутатів, і зали вийшло раніше частина народного фронту, вся батьківщина, вся самопоміч, е, нуль голосів. Е, я не хочу на когось конкретно показувати, бо насправді це було з. Загальне рішення не дати можливості довести цю справу, чим спробувати дискредитувати і Луценка і Порошенка. Така була політична логіка в основному. От... Дехто, е я думаю, боявся за себе, але в основному це була логіка не допустити успіху колеги. А позиція Порошенка, якою тоді була? Позиція Порошенка була підтримати, бо він визнав цей закон як невідкладний. Але фракція його не послухалася. Фракція вийшла з зали демонстративно. Трапляється таке в політиці? Так, в політиці часто трапляються. Зрада. Зрада. Тут у нас в студії був ваш колега Сергій Горбатюк, так? і він розповідав, що свого часу ви виймали справи, які стосувалися топ-корупціонерів з відділу, який він очолював, це департамент спеціальних розслідувань. Я пропоную зараз послухати пряму мову Сергія Горбатюка. Коли порушувався закон і виймалися справи, зокрема з відділу, який ви очолювали, уточніть це за часів якого генерального прокурора відбувалося? Луценка найбільше Луценка практично повально це робилось так. За часів Шокіна, скажімо, були надходили переконливі прохання там не реагувати чи, чи закрити справу, але на диво, умовно кажучи, не додумувався Шокін до того, щоб винести не читаючи матеріали справи, постанову внести неправдиві дані, що розслідування здійснюється. Неефективно, бо ми зібрали докази для притягнення особи до відповідальності. А Луценко Луценко, в принципі, на шостий день свого перебування генеральним прокурором забрав перші дві справи, саме, саме в ще неправдиві дані до офіційних документів, в тому числі до протоколу наради. А про які саме справи йдеться? Перша справа це за підозрою Клименка у розкраданні 3,2 мільярда гривень під виглядом відшкодування ПДВ. а також про створення так званих програмних підприємств за часів Клименка. Тобто це відразу було забрано. Потім через місяць забрав справу злочев за підозрою злочевського. Потім в вересні місяці забрав справу про вишки Бойка, так само не читаючи так далі. Це все Далі Забрав Межигір'я Сухолуччя, Колобова та Україком. Потім Присяжнюк, потім Захарченко. Потім е... суддя, голова дівчий, голова апеляційного суду однієї з областей. Потім та ж сама справа за підозрою колишнього міністра юстиції Лукаш також забрав. Але тобто, ну загалом лік шов, якщо взяти ще оці, що він в останній день 22 справи забрав, то то більше 70 справ він таким чином вручався, і воно саме виглядало таким чином, щоб не дати слідчим притягти до відповідальності. Я за цим всіма фактами розказував весь цей час, тобто з шістнадцятого року, за моїми заяви зареєстровано три кримінальні провадження стосовно діючого генерального прокурора на той час, на той час Луцемка. Тобто, це реагування. Ви можете зараз прореагувати також, і навіщо ви виймали ці справи? Перше, well, <clears throat> пан Горбатюк відомий Балабол, який багато років, маючи 30% особового складу Генпрокуратури, так і не довів жодну справу до путі. Mm -hmm. Мені дуже легко відповідати на всю дурню. Я, на жаль, дуже шкодую, що не зробив швидше все те, що він перелічив. Насправді у Горбатюка мало залишитися виключно справи розстрілю на Майдані, і він мав дати цю відповідь, яку він так і не дав. Ну, дивіться, все дуже просто. Яку він першу справу назвав? Про Кліменка? Клименко, а так? знаєте, кого він хотів притягнути? Інспектор районної ДФС. А військовий прокурор Матіус, якому це перейшла справа, привів і посадив в суд на лаву підсудних 23 керівника обласних управлінь ДФС України чи Сівєнукович. Вони сидять зараз? Вони зараз на суді. Відбувається суд. Суд триває. Так скажіть мені, хто був правий? Балабол, який хотів одного інспектора забити крайнім за 3 мільярда, чи е, Луценко з Матіусом, яким всю верхівку ДФС відправив на лаву ці? Е, Саме, одну секундочку. Саме Юрій Луценко у нас зараз, як ви розумієте, в студії. Пауза буде нетривалою, але новини треба послухати, справді, що ми зараз з вами і зробимо. Ми повернемось до нашої розмови. Новий вечір. На радіо. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов, наш гість сьогодні, Юрій Луценко, Генеральний прокурор України в 2016-2019 роках. Пане Юрію, ми з вами зупинилися на справах, які ви свого свого чана гучних справах, які ви свого часу вилучили в департаменті, який очолював Сергій Горбатюк. Це департамент Генеральної прокуратури України, і там фігурує дуже багато таких знакових і відомих прізвищ. Так, от я ж і перелічую. Горбатюк по справі Кліменка хотів притягнути за декілька мільярдів краденого одного інспектора ДФС. Аматіус, якому я передав цю справу військову прокуратуру, 23 керівника обласних ДФС часів Януковича посадив на лаву підсудніх і суд за резиденти. Справа про Злочевського ну, також показова. Горбатюк сам себе по-моєму виправив вашим інтерв'ю, бо справа Злочевського в нього лежала без ніякого результату, а у. Департаменті економічному Генеральної прокуратури вона завершилася поверненням держави найбільшого рекордно на той момент штрафу по несплаті податків паном Злочевським. Але це лише одна справа по злочевському пробурі смі і, в... і існували ще, ще дві справи в НАБУ в НАБУ, і одна в генпрокуратурі. Одна, одна в набу і вона була закрита без жодних слідчих дій після того, як її передав Шокін в. Під, наскільки я розумію, під тиском американського посольства. А інша справа була в нас, і вона дуже активна. Саме по ній пан Кулик і діяв в достатньо резонансний спосіб. Справа про відмивання брудних коштів часів міністра ресурсів Злочевського жива і достатньо активно рухалася на той момент, поки Кулик працював у Генеральній прокуратурі. Рухалася це вже в минулому? Кулик звільнений з Генеральної прокуратури. Слухайте, але але ну це якась персоніфікація справ. Від прокурора залежить, як будуть у нас, якою є антикорупційна політика держави. В тому числі в кожній справі людина, яка в матеріалі. ви розумієте, залі... А Ці справи не передаються. Дмитро, от як ви думаєте, скільки томів в такій справі? Ну, ви, мабуть, точно зараз скажете. 1500 томів. Так. Ви розумієте, що новий прокурор прочитати це має, ну, наприклад, півроку, щоб розібратися з усім. Тому це не означає, що справі. Все, кінець, але це означає дуже серйозну затримку. А не забувайте, що в нас є термін давності розслідування. Все дуже погано. І я, саме я... тому я виступаю проти так званої атестації, яку Рибошапка Шапка і його заступники самі не пройшли, а суперпрофі викинули із системи. Дивіться, все ж насправді давайте керуватися не емоціями, і навіть не прізвищами, Давайте фактами говорити. От дивіться, якщо взяти результати Генпрокуратури часів Луценка, це ж не тому, що я був в якійсь. Розумні чи розумніше інших. Просто у мене працювали люди без команди ФАС і СТОП, без будь-яких корупційних спокусів. Але я питав за результат. І тепер подивіться, якщо моїх три з роки розділити на цифру 7, ми отримуємо півроку стільки, скільки попрацювала Вейбошапка. Так от, якщо мої результати розділити на 7, виявиться, що хабарників категорії Б, а це єдина можливість для генпрокуратури, всі інші хабарники це набув, ми посадили вдвічі більше. Я підкреслюю, не в суд віддали, а посадили. Виявляється, що державі повернуто активів в 4 рази більше. Конкретно 4 мільярда доларів за 3,5 роки. І ще раз кажу, це тому, що я цінував професіоналів і давав можливість е, працювати на результат. У мене і тухі... пан Горбачук працював не на результат, а на е, свій особистий е, піар-імідж. А його справи, які в нього забрали, всі дійшли до дуже серйозного. Результату з точки зору закону, тому він просто використовує вашу необізнаність для того, щоб черговий раз знайти крайню, чому він, чому танець у нього не вдався? А, ось так, так. Ну але ж ви не даєте цьому? Ви от в студії та ви на це ну, я вам дуже вдячний. Але в зв'язку із цим у мене є наступні питання. Та, коли ви говорите про успіхи за часів вашого генпрокурорства, ви цифру називаєте 20 тисяч корупціонерів, та які 3 тисячі. Три тисячі три тисячі корупціонерів по всій країні це справи, які дійшли до суду. Правильно, це з вироками. Це це вже з вироками. Та от Сергій Лещенко, якого ви поважаєте або не поважаєте, я не не знаю. Він каже, що а, вироки, про які йдеться, це так звані злочини, пов'язані з корупцією під час звільнення з держслужби. Не всі чиновники. А, заповнили декларацію про доходи, і деякі не подали. І з їхньою допомогою пан Луценко зробив розкриття корупційних злочинів. І на офіційній сторінці генпрокуратури, наприклад, написали, що домоглися вироку навіть стосовно водія пожежної машини, який скоїв злочин. Вчасно... водій пожежної машини не є державним службовцем. Так що це до Вчасно... повнодоня. А ну, якщо це ДСНС, то він є державним. Ну, тоді, тоді він є державним службовцем. Почнемо спочатку. Перше, Лещенка я вважаю затятим брехуном. Ну, останній випадок про те, що я якоби виїхав на життя в Англію, це доводить. Так, а ви там вчили англійську мову? Я там був рівно 28 днів і вчив англійську мову. Я дійсно зробив для себе такий серйозний подарунок, який відкрив мені ширше вікна у світ. Я зараз вільно читаю новини, будь-які засоби масової інформації західні. Але я ніколи в житті з України не збираюся. І не буду виїжджати. Але хто хто, Сергій Лещенко, який вдавав із себе досвідченого парламентаря, мав би знати, що є закон. По закону всі держслужбовці країни діляться на дві категорії: категорія А, якщо грубо, то від губернатора і вище, Відніше, від заступника губернатора і вище. І категорія Б від голови сільради і до замгубернатора. Так от, категорія А корупційних злочинів. Це виключна компетенція набу, і ніхто не може е, забрати цю справу звідти. І ніхто її не може підмінити звідти. Коли я пропонував альтернативну післідність, ніхто мене не хотів чути. В результаті майже за 5 років у пана ситника в набу нуль вироків. От просто нуль. Там насправді написано 39 вироків. Я їх аналізував. Це я, категорії я, А. Я, я їх аналізував. Більшість із них завершилися мировою угодою. Ні одної категорії А. Ні, одної категорії А, але і тепер дивіться і повернення крадених грошей в бюджет? 100 мільйонів, а в мене 4 мільярди. Тому Лещенко, який розказує про геройське набу і поганого Голуценка, ну просто є заангажованою неправдивою істотою. Але категорію Б це те, що може робити генпрокурор. Ну, не може генпрокурор притягнути до відповідальності губернатора, міністра, президента, кого завгодно. Дозвольте, це я... не дозволяємо закон. Дозвольте, я це поставлю під сумнів. Пане Юрію, та, чи не виглядає це так, що ви зараз з себе знімаєте відповідальність? Тому що так справді питання топ-корупціонерів це питання до набу, це питання, це питання до САП, але в будь-якій справі приймає участь прокурор. Та? Ні. От, ну, ну, як ні? Ну... Згідно закону, Генеральний прокурор України заборонено не, не просто впливати, а навіть отримувати інформацію про діяльність його заступника, керівника САП? Мені але... Заборонено законом. Але він ваш заступник. А знаєте для чого? І... Тільки для того, щоб він мав відповідні процесуальні повноваження, які має заступник генпрокурора. Але в законі прямо написано: Генеральному прокурору заборонено навіть отримувати інформацію про діяльність САП. Вона абсолютно автономна. Абсолютно. І в будь-якому процесі, по топ-корупціонерам, вже приймають участь прокурори, так? САП. САП, які, які не підконтрольні і яким неможливо хоч якимось чином впливати, генеральному прокурору України. Це. Це одна єдина країна в світі. Я був єдиним прокурором в світі, який не має. Доступу до справ вищої корупції, по-перше, я... Слухайте. по дві третини справ набув це справи, які ми передали їм за належністю. Тому говорити про те, що ми їм заважали, не можна. Навпаки, вони практично отримали від нас набої, які можна було використовувати в бою. Але так і не змогли забити. Друга історія. Я пропонував, ви кажете, що я з себе знімаю відповідальність. Навпаки, я пропонував, давайте введемо альтернативну підслідність. Ну, яка різниця? Чи Генпрокуратура буде вести одного корупціонера, чи НАБУ другого? Ну разом же можна більше дати результат? Ні, категорично всі проти. Тому, на жаль, всі мої роки я не мав. Ні одної законної можливості притягнути до відповідальності за корупцію діючих чиновників, починаючи із заступника губернатора. Вище добре, але ж, все-таки, у вас я повертаюся назад. Все-таки у вашому підпорядкуванні були справи по там Бойко, да, по Злочевському, по колишнім, так. Клименко, як ви оцінюєте результат у цих справах? Ви зараз я щойно ви... вам доповів по всіх цих практично по всіх справах е матеріали з обвинувальним вироком направлені в суд. Суд на жаль відбувається в Україні та власне у всьому світі довго роками. Так, спокійно ми це констатуємо. Ви зараз апелюєте до вищого антикорупційного суду? Ні, вищий антикорупційний суд обслуговує лише справи набу. Ми боремося в звичайних судах, і не дивлячись на все це, маємо три тисячі засуджених з вироками корупціонерів. Тої частини, яка відведена нам законом. а як, як ви вважаєте, от навіть не лише як екс-генпрокурор, а як громадянин своєї країни відсутність оточення Януковича на лаві підсудних про що свідчить а режим, ви... режим не був злочинним або справи було злито? Це свідчить про те, що вони виїхали з країни, а заочне засудження в Україні не існує. це теж була форма самозахисту. Та як вони? ви вважаєте, ну, от ми, У них? Ми зв... да, вони брехуни і ще й боягузи. Але от що цікаво, ми з вами починали говорити про суд в Нідерландах, та там заочно зараз так. іде процес, де заочно фігурують громадяни Російської Федерації та і один громадянин Надежда. Ми ж з вами про це говорили. Ви Я говорить? звертався до парламенту з правом е, отримати можливість заочного судження. На жаль, декілька разів парламент. В тому числі і про фракції не дали нам цього зробити. Такого шансу у нас, на жаль, не існувало. Кілька разів ми з вами згадували про Петра Порошенка і про оточення Петра Олексійовича. Справа Юрія Гримчака та було гучно. А ви тоді сказали, що вам соромно за Гримчака, тому що він підозрюється там в корупційних справах. Зараз вам все так же соромно за Гримчака. чи чи дійдеться справа до суду? Як ви вважаєте? Я би хотів найменше коментувати цю справу, але чому? Тому що в мене були багатолітні дружні стосунки із Юрієм Миколаївичем. Миколайовичем. Але ж ви про це написали свого часу у Фейсбуці? Да, тому що я побачив в матеріалах слідства, що те, що, за що мені було соромно. Зараз ви так не вважаєте? Вважаю так само, просто не хочу про це говорити. Мені боляче. Вибачте, коли всі розказують там про посаджених трьох трьох друзів, то я. Цей процес пройшов. А справи проти Порошенка, виклики на допити до Державного бюро розслідувань, як ви оцінюєте? Я також кажу на допити. Достатньо регулярно, в якості свідка. Не бачу нічого в цьому поганого. В яких справах уточніть, будь ласка. Давайте це залишимо. Чому? За Тут мене. же немає режиму секрету. Я не хочу, щоб мене зустрічали так, як зустрічають Порошенка, і перетворюєте це все в театр. Я як свідок, даю покази, які потрібні слідчим. Ну, одна, наприклад, справа була геніальна просто. Чи мав я достатні підстави підписувати підозру Януковичу? Я свідчив, як свідок, чи правильно я підписав підозру. Правильно, бо Янукович має статус засудженого в Україні. Чим я себе і вітаю, бо я перший генпрокурор, який посадив колишнього президента. Хоч і заочно. Стосовно Петра Олексійовича, із тих фабул, які я бачу, ну і деяких підозр, які недавно оприлюднила українська правда, я не бачу жодної можливості говорити про обґрунтовані підозри. У мене взагалі таке враження, що Петро Олексійович доплачує трошки за рекламу Тим, за думати? рекламу. Бо, вибачте, додуматися приділити підозру Порошенку за мінські угоди або за те, що українські моряки з одного українського порту в інший український порт по нашим українським водам переїхали на катерах. Ну, міг таки той, хто хоче підняти рейтинг Порошенка. А часто Порошенко доплачував слідчим органам. Я отримав пропозицію стати генпрокурором від президента Порошенка під час його державного візиту в Токіо. Ми їхали в його президентському лімузині. Він мені смію пропозицію. І я йому сказав, що Петро Олексійович у нас з вами такі особливі стосунки. Тому да, але при умові, що ніколи не буде дзвінка. Стосовно кримінальних справ. І він дотримав не свого слова. свого слова. Але просто ви сказали, що у вас враження, що Порошенко доплачує там когось. Ви, ви знаєте, що я славлюся трошки загостреним почуттям гумору, бо ще раз кажу, те, що зараз намагаються інкримінувати Порошенко, з моєї точки зору, є абсолютно безглуздим і юридично некомпетентним. Можливо, чого я чогось, звичайно, не знаю. Ну, я ж не можу знати вже справи, які були без мене. Але із з того, що я читаю в пресі, ну, це просто фієрія. того, як можна людину. Звинуватити в абсолютно абсурдних звинуваченнях. Більше того, вибачте, я в політиці 20 з лишнім років. От коли ви мене представляєте, як генпрокурором, прокурор, я трошки шкодую, бо я ж був не тільки прокурором в цьому житті. Да, це правда. Так от, я добре знаю історію, і ви її добре знаєте. Згадайте, що було після того, як пред'явили винувачення спочатку Луценко, а потім Тимошенко. Появилася об'єднана опозиція, яка навіть по Януковичу взяла 30% парламенту. Я думаю, що оточення. Шостого президента Зеленського робить йому е, дуже погану послугу, коли е, штовхає його на цей шлях. Себто постмайданна влада вирішила, можливо, не створювати такий прецедент в лиці можливих своїх там, противників політичних країн. Дмитрий, сьогод... це дуже принципово. Це... Справа в тому, що ми, і Тимошенко, і Луценко, і інші помаранчеві, не тікали з країни. Ми виносили все так, як мали винести. А Янукович є не просто корупціонером, злодієм, але ще й боягузом. Який втік, як так само, як і все його оточення, у нас кілька секунд, але дуже багато мені дуже цікаво з вами розмовляти, та й багато питань є. Чи правда, що кожна четверта гривня в оборонному секторі України під час війни, і це коли ви були генпрокурором, була вкрадена. Та? Ні, неправда. Неправда Ні, неправда. Неправда. А скільки було вкрадено? Були достатньо серйозні зауваження військової прокуратури, але йшлося про мільйони, а не про мільярди. Так і важливе питання. Якщо як... не помиляюсь. 600 чоловік оборонного комплексу отримали вироки. Важливе питання. Ну, ви так чи інакше стали частиною всієї цієї історії в українсько-американських стосунках: компанія Борісма, угу. Микола Злочевський, Гантер Байден, Рудольф Джуліані, з яким ви регулярно зустрічалися. А далі вже і Володимир Зеленський, Дональд Трамп. Та остання інформація про те, що До останньої я не А, Можливо, так. державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження про тиск на екс-генпрокурора Віктора Шокіна з боку. Екс-віцепрезидента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, та от ваше ставлення, наскільки перспективною є ця справа? Це дуже серйозна історія. Бо я колись робив заяву про те, що ні один Байден, ні молодший Байден не вчиняли дій, які можуть кваліфікуватися згідно Українського кримінального кодексу. Якщо він і яким чином використовував своє, положення, міняючи генпрокурора в Україні. За мільярд позики, ну, Добрий, це позики. Фраза, так. то це питання має задавати американське законодавство американська правоохоронна система до свого громадянина, бо він службовець Америки, і тому його ймовірні, скажімо, конфлікт інтересів має вивчати виключно американська правоохоронна система. І я це завжди казав Байден, Джуліані, не дивлячись на його. Ну так, у нас були серйозні сутички. Тепер одна... я завжди казав, немає у Байдені справи України, Крім. Якщо Шокін визнає себе, заявить, що він потерпіли від тиску. Це дійсно, якщо не помиляюсь, 343 стаття Кримінального кодексу. Вона є достатньо серйозною. На жаль, ви знаєте, я справді я щиро про це кажу. Все, наш час в ефірі просто вийшов, та тому я думаю, що треба продовжувати. Юрій Луценко сьогодні з нами був в ефірі. Я Дмитро Тузов. Вдячний за вашу увагу. До зустрічі, шановні, все на Радіо НВ